Ідеї буккросингу вже більш ніж 18 років. Формат обміну книжками між незнайомцями запропонував спеціаліст із інтернет-технології Рон Хорнбекер. У травні 2002 року він залишив у холі свого готелю 20 книг, на яких були пояснювальні написи. Основна мета – ділитися творами, які вже прочитані або за різних причин не збираються читати. 15 серпня після карантинний сезон 2020 відкриває читальна арка, що на Катеринославському бульварі. На заході обмінюватимуть книги українських авторів. Докладніше про це – далі. Читальну арку на Катеринославському бульварі відкрили в грудні 2015-го. Формат такий. Сюди в спеціальні бокси будь-хто може приносити свої книги, натомість брати чужі. З 2016 року біля читальної арки проводяться тематичні акції живого обміну книжками. 15 серпня мінятимуться виданнями українських авторів. Ми проводимо тематичні акції, коли тут збираються волонтери, клеяться на книжки стікери не для продажу, щоб книжки не потрапили потім на якісь там лавки чи до рук людей, яких будуть перепродавати. Далі люди отримують смачний подарунок і також люди просто вибирають собі книжки. За словами організаторки, книги, що зібрали під час акції, зберігають на складі до наступного заходу. Причина одна – хвилюються за зразки літературного мистецтва. Ми вважаємо, що треба західні практики дієві адаптувати під українську реальність. Коли ми проводимо акції, ми книжки забираємо, потім знову привозимо. Людям так, ну, не так шкода віддавати свою літературу. На мій погляд, у Дніпрі з буккросингом добре, оскільки зараз є книжки у книжковій арці, але все-таки люди більше приносять книжок саме під час акції, коли вони знають, що книжки знаходяться під охороною і коли вони знають, що точно книжки попадуть до рук читачів. Але і в будь-який інший день, за словами відвідувачів локації, в читальній арці можна побачити книгу, яку безкоштовно пропонують до читання чи обміну. Мені читати зараз дуже проблематично, самі розумієте, не можу купити. От «Латос» теж вирішила взяти, а так поки нічого такого немає. А так, дуже хороші книжки, хтось ложить. Тематичні заходи планують проводити раз на місяць по суботах. Найближчі 15 серпня, 12 вересня та 10 жовтня. Якщо ж не хочете чекати, приєднатися до буккросингу в Дніпрі можна, наприклад, в лекторії біля історичного музею. Тут книги для обміну знаходяться в стилізованих під ящики шафах. На розі вулиць Шевченка-Гончара є заклад, куди люди приходять випити каву. Тут є окреме місце для книжок. За словами співробітниці, сюди приходять міняти книжки декілька разів на місяць. Інколи приносять більше, ніж беруть. Тож дефіциту літератури на обмін немає. Буккросинг у нас є з самого початку. Ми при відкритті одразу подумали, що було б класно запустити таку ідею, тому що не дуже розпространено в місті. Перші книги принесли ми свої, найлюбіші поставили на одну полочку. А потім вже другий такий заход масовий був. Це один із наших постійних посетителів принес велику стопку книг. Тоже своих поставил, тоже очень классных, их очень быстро разобрали. Ну и потом люди начали приносить взамен другие книги. Ідея буккросингу сподобалася і нашому оператору Олександру. Інколи він бере участь у книжковому обміні. Просто під час знімального процесу обрав збірник творів Жадана для своєї дружини. Ну, у мене є книги, допустимо, на полці, які я давно прочитав, але вони мені вже бессмысленно перечитывать. Я могу их спокойно поменять. Да, это прикольная штука. Раз в месяц, то есть книжечка можно за месяц прочитать, спокойно, никуда не спеша. Можно поменять. Крило Бережний, Олександр Наумов, новини 9 каналу.